У неділю. Ви готові до справжнього дикого паті? О 19:00. Відчуй настрій легендарних гуртів. Поринь у атмосферу святкування Дня Металурга та Гірника. Все буде. Світові гурти. Отаван. Буш. Запальні хіти від Монатіка. Слышиш, рушаться скали, розходяться моря. У неділю о 19:00. Не пропусти. Ексклюзивна телеверсія грандіозного концерту до Дня Металурга.